Я хочу, щоб мені цей пай тепер наділили і відшкодували за ті роки, скільки я втратила, бо мені дуже тяжко було. Мій чоловік працював від зорі до зорі комбайнером, він 25 років, 29 років пропрацював у цьому колгоспі. То мені дуже обідно і боляче. Жителька села Грушвиця Перша Марія Бульчак понад 20 років не може отримати земельну частку, яка, каже, їй належить за законом. Суд виніс рішення задовольнити, що наділити мені пай. 10 січня 2003 року рішення вступило в дію. Я звернулася в сільську раду з заявою, написала заяву, щоб отримати цей земельний пай. Вони протримали місяць, дали відповідь, що не наділять. Марія та ще шестеро жителів Грушвиці з вересня 2022 року відстоюють своє право на виділення паїв у судах. Очільниця Великомелянської громади Алла Карпюк зараз у відпустці. Начальниця відділу правового забезпечення громади Людмила Бенедик каже, паї не можуть виділити через війну. Відповідно до перехідних положень Земельного кодексу України, на період дії воєнного стану передача земель комунальної та державної форми власності в приватну власність забороняється. Жодним чином Великомелянська сільська рада не перешкоджає у здійсненні дійсного права громадян, жодним чином не заперечує. Будуть внесені відповідні законодавчі зміни, можливо, дасть Бог, закінчиться воєнний стан, і право цих людей буде реалізовано. Земельну частку паю їм буде надано. Адвокатка позивачів Юлія Щербяк пояснює, у воєнний стан діє заборона на приватизацію, а не паювання, якого вимагають люди. Земельний кодекс справді забороняє приватизацію земельних ділянок під час воєнного стану. Але в даному випадку мова йде про іншу правову форму переходу права власності, а саме в процесі паювання на підставі рішення суду. Тому в такому випадку сільська рада мала би винести на розгляд сесії, прийняти відповідне рішення, а не затягувати розгляд справи. Замість виконання судових рішень, сільрада їх оскаржує в апеляційному порядку, кажуть люди. Вона мені дала слово. Сказала, що тьоть Марія, якщо ви висудите суд, я ні на яку апеляцію нікуди вас не буду подавати. Це ваш цей пай зароблений тяжкою працею. І подає на суд. Судовий розгляд, як пояснює адвокатка позивачів, сповільнює ще й те, що сільрада подає апеляцію, але не сплачує судовий збір, або ж подає заяву про перегляд справи за нововиявленими обставинами. Такі дії Юлія Щербак спостерігає відносно кількох людей, що позиваються до сільради. Станом на зараз в апеляційному суді Рівненської області жодного провадження за апеляційною скаргою Великомелянської сільської ради не відкрито. Ви самі розумієте, що судовий процес він затягується, оскільки він включає декілька стадій. Представники сільської ради однозначно були присутні, якщо не були присутні в силу певних обставин, то були подані клопотання із роз'ясненнями, чому не можна взяти участь у судовому засіданні. Війна йде вже 9 років. І ще може йти, ми не знаємо скільки. А вона що думає, що вона вічна? Ми не знаємо, чи доживемо. Треба жити одним днем і бути просто людяними. Ольга Верещук, Роман Чекунець, Суспільне, новини Рівне.